Я та мій товариш Патрік подорожуємо світом і в різних його куточках випробовуємо свою кулінарну долю. Знайомтесь, це ми – фудбекпекери. Кожна країна диктує свої правила. І основне з них – готуй на місцевих продуктах. Альо, па, привіт! Привіт, Миколка. Ти що знаєш про українську кухню? Та хоч бограть. Та хоч бануш. А гречаники які? Нема аспарагуса? Ну і хрець з ним. Будемо готувати українську кухню з українських продуктів, але французькими руками. Радий вітати всіх на міжнародному кулінарному конкурсі «CookNOW». Старт!